Так, дорогі друзі, сьогодні присвячую своє відео не як завжди, тому що вас цікавить, а присвячую відео GSM-додзвончикам або GSM-сигналізації. Так як зіткнувся з цим питанням, трішки, можна сказати, попав в якому плані, замовив сигналізацію фірми Потенціал, охрана, але там виявився брак. Вернув, замовив іншу і тепер знімаю відеогляд, щоб не робили таких помилок, як я. Тобі ж, не замовляти або замовляти, тобто моє право попередить вас, інше ви робите. Висновки ваші. Діло. Замовив в іншої марки, іншого заводу, іншого виробника. Спочатку розповім про неї, потім вже про інше. Перше, що мені сподобалось, замовляв я фірми TM Oko. Сайт їхній www.oko.tm. Перше, що подобається, упаковка. Надійно запакована. Розпакована. Чек. Точніше накладна, додаткова накладна. Підпис. Мокра печать. Це щастя обійшлося з блоком живлення, світодіодом і так далі. Мені 1372 гривні. Плюс доставка. Це досить таки непогана ціна. Запаковано досить гарно. Пупиришки, клеялочки. Сама сигналізація, точніше блок живлення. Замовляв безпосередньо їхню, щоб потім раптом гарантія. Ліпше все відразу замовляти з одного сайта і в одних виробників, щоб потім не було жодних проблем. Сама сигналізація. Такий от корпус. Досить непоганий. Іде він відкритий. Два саморезика впакованих в кульочку. Сімка вже вставлена, так як я вже. Просто її зібрав, провірив. Так. Сімка використовується Київстаровська. Спеціальні є пакети в них. Київстар для пристроїв. Це найвигідніший тарифний план. Не найвигідніший, просто там менше настроїк і менше їх заморочок разних. Перше, що наголошую, акумулятор відключений. Для чого це робиться? Сімка вставляється при виключеному живленні. Це для тих, хто лінується читати інструкцію і так далі. До речі, ось сама інструкція. Опис загальний. Інструкція користувача. Це не інструкція, це більш опис. Комплектація, технічні характеристики. Сама інструкція ось. GSM контролер. Програмування. Бачите. Гарантія 1 рік. Сайт полагається. Приємно здивуває, чесно кажу. Після того, як мав справи із виробником Потенціал і сайтом охрани, то це досить таки приємно. Схема. Приклад блок схеми з'єднання. В разі застосування декількох датчиків на виході. -1 і 1. Необхідно послідовно знати. Опис, загальний опис. Все дуже детально розписано. Їхні дані. Чесно кажучи, дуже приємно. Вімкнення пристрою, налаштування за допомогою сим. Все є в інструкції. Не буду читати, забивати голову.
Так, приїде друга сигналізація гарантія. Потім розкажу. Подаємо живлення. Підключаємо сперва акумулятор. Замигав. Зараз я це світло вимкну, щоб було видно. Опрацьовує інформацію. Все, перейшло в режим. Так, все працює. Блок живлення такий досить вага велика, тобі ж. Внуша довіру. Розкручую. Розмотуємо. Спочатку підключаю. Раз. Оп. Ніякої індикації не бачу. Будемо потім по смс-ках перевіряти. Я ще не налаштовував. Скріншоти смс-повідомлень прикріплю до відео. І коротко розповім, чого я зламав око. Зараз чекаю сигналізацію з гарантії. Не знаю, що вони мені скажуть. Сигналізація була потенціал, відпрацювала буквально 1 день. І вийшла з ладу. Якось так. Прийде, потім змонтую все і далі розповім. Чекаємо. Все, дякую за увагу. Ждемо другого відео.